дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі до подій на сході України. Ситуація в районі проведення АТО залишається складною. Російсько-терористичні формування знову підвищили свою вогневу активність вздовж усієї лінії зіткнення. Не припиняють загарбники, все частіше застосовують озброєння, яке заборонено Мінськими угодами. Минулої доби 85 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Нині відомо про 8 поранених. До того ж, під ворожі обстріли потрапили і житлові квартали прифронтових населених пунктів. Про це звітують у прес-центрі штабу АТО. Складніше вчора було на Луганщині, де противник понад 30 разів використовував зброю проти українських захисників. Зокрема, в районі Кримського та Новотошківського бойовики здійснили декілька обстрілів зі 120-мм мінометів та потужних артилерійських систем калібру 122 і 152 мм. Під мінометні обстріли також потрапили воїни Збройних сил України, котрі тримають оборону поблизу Новоолександрівки, Трьохізбанки, Попасної, Троїцького, Катеринівки і Новозванівки. Противник активно застосовує стрілецьку зброю, гранатомети різних модифікацій, міномети калібру 82 мм, рідші міномети калібру 120 мм. В Миколаєві завершився черговий етап проєкту «Україна-Норвегія», покликаний пришвидшити адаптацію бійців до цивільного життя. До участі в ньому залучили військовослужбовців, звільнених в запас та члени їх сімей. Про основну мету такого задуму та перших випускників – дивіться далі. Проєкт «Україна-Норвегія» діє на базі 15 українських вишів. Миколаєві співпрацює лише з Чорноморським національним університетом імені Петра Могили. Останні 3 місяці колишні бійці опановували нову професію – веб-дизайн. На випускний в Чорноморському національному університеті завітав представник проєкту з Норвегії. Він особисто привітав її з закінченням навчання військових та вручив сертифікати. На данный момент в Украине 9 тысяч людей получили возможность поучаствовать в этом проекте и намного больше еще сейчас хотят принять в нем участие. Можно сказать, что и масштаб, и цель изменились за эти годы, потому что изменилась ситуация в Украине, соответственно, ситуация с военнослужащими изменилась очень сильно. Мы поменяли масштаб, вовлекли намного больше университетов, а также и членов семей бывших военнослужащих. Из-за конфликта мы понимаем, насколько важна психологическая реабилитация, намного важнее, чем была ранее. Для Лілії Ракутіної цей проєкт став приємним сюрпризом, адже вона з дитинства мріяла стати веб-дизайнером, але так склалося, що обрала військову професію. Вона лейтенант-інженер у відставці. Коли дізналась про проєкт «Україна-Норвегія», зрозуміла – це її шанс на здійснення мрії дитинства. Це була, можна сказати, моя мрія. Я люблю дисципліну, тому я пішла служити. Сюди я потрапила, це, мабуть, якийсь подарунок долі був. Тому що мене також цікавлять інформаційні технології, та це дуже великий шанс для того, щоб відкрити для себе щось нове. Я хочу розвиватися в цьому напрямку, тому що програмування, а саме веб-розробка – це дуже перспективний напрям. А от для Станіслава Кучерика ці курси замінили реабілітацію. Розповідає, на заняттях викладачі та однокурсники допомагали один одному та підтримували одногрупників морально. Це нові технології, мені це дуже цікаво. І, по-перше, сподіваюся, що це мені потім в житті знадобиться, за цієї спеціальності. Крім того, що ми отримуємо нові спеціальності, ми ще й, як то кажуть, розумово розвиваємося, змінюємо, приобретаємо нові навички, знання, а мабуть і професію майбутню. Тому що вже багато років в армії, можна щось змінити, побачити на цивільне життя з іншого боку. Проєкт в Україні триватиме, тож на військовослужбовців, які бажають опанувати цивільну професію, чекає новий набір. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На території міського пляжу «Стрілка» відбули щорічні змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Участь у заході взяли 28 команд рятувальників. З 9 ранку на березі Інгулу виблискують 30 спецавто. З регіону – 26 підрозділів рятувальників. З ними – 2 відділення з охорони Южноукраїнської атомної електростанції та промислового об'єкту «Зоря-Машпроект». Шикуються на відкриття і одразу розпочинають рятувальні перегони. За швидкістю слідкують не лише судді, а й особиста підтримка учасників змагань. Я вже не вперше тут, а на цих змаганнях. Я вже тут, а, 2-й раз.
щоб підтримати свого тата. Програма змагань складається з трьох етапів. Спершу ліквідують викид небезпечної речовини, потім деблокують постраждалого в ДТП, наостанок рятують своїх командирів на воді. Емоційний стан команда добрий, команда відпрацювала всі свої дії, показали дуже достойний рівень підготовки особового складу. Змагаються перш за все на швидкість, але за невиконання вимог, наприклад, з дотримання правил техніки безпеки, нараховують штрафний час. Секретаріат фінішу повторює: перша дорожка 15 ДПРЧ 5.20, друга дорожка 9 ДПРЧ 5.05, як поняли. З кожним роком ми вносимо деякі корективи у проведення, у план проведення змагань для того, щоб працівники підвищували свій професійний рівень та ці змагання не повторювали з кожним роком. Отже, після завершення змагань командири чотирьох найповільніших підрозділів доводитимуть рівень своїх вмінь і навичок, об'єднавшись в одну аварійно-рятувальну команду. За останні місця учасники не думають, просто вболівають за своїх і за службу в цілому. Показали добрий результат і для наших поколінь, які хочуть служити, які тільки проходять навчальний пункт, щоб вони бачили, як ми тут служимо, то що ми виконуємо, з якими бойовими задачами ми справляємося. Три команди-переможці отримають грошові винагороди. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулося урочисте відкриття водного транспортного сполучення «Вознесенськ-Миколаїв». Тепер Південнебугом можна дістатися до ще одного міста Миколаївської області. Про переваги пасажирських перевезень дізнавались наші кореспонденти. На Миколаївщині тривають заходи та роботи щодо реанімації річкових перевезень. В першу чергу це швидше і комфортніше, ніж пересування, так би мовити, дорогами області. На воді немає ям, легше переноситься спека, та й переїзд триває менше 2 годин. Це визначна подія, саме чому? Тому що Миколаїв історичний, ми всі знаємо, що це судовидування, це наші маршрути. Відновлення сьогодні саме річкових маршрутів – це ще крок, який нас надихає. Маршрут відкрили з ініціативи флагману українського суднобудування. Не більше року назад у нашій компанії була викарбована ідея зробити річкові перевезення і повернути в Україну ті ракети, які останні збудовані були у нас в Україні. Це ракети, які були збудовані по імпортним технологіям. Урочисте відкриття водного сполучення мало соціальне спрямування. До Вознесенська на екскурсію вирушили діти учасників АТО. Але це далеко не все, що підготувала спільними зусиллями обласна та міська влада разом з суднобудівним підприємством. Вже 13 червня відкриється ще один рейс – Миколаїв-Кінбурзька коса. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Очаківському районі інспектори сектору оперативної роботи Миколаївського рибоохоронного патруля затримали браконьєрів. Збитки, завдані державі, чималенькі. Затримання порушників природоохоронного законодавства здійснено в селі Покровка о 4-й ранку. Загалом у порушників вилучено 6 ятерів креветкових, а також майже 98 тисяч креветок та 64 ставриди. Збитки, завдані рибному господарству держави, становлять понад 117 тисяч гривень. І все було б нічого, але як посеред ночі на зазначених затриманнях з'явився заступник директора Національного парку Білобережжя Святослава. Адже донедавна управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області офіційно звернулось до керівництва Національного парку Білобережжя Святослава із пропозицією щодо співпраці і отримала від керівництва парку офіційну відмову. А тут заступник директора парку не спить о 4-й ранку, а перебуває в природоохоронному рейді. При цьому зовсім не в межах Національного парку. Збіг обставин? Питання залишається відкритим. А поки триває спеціалізована заборона на вилучення креветки під час масового нересту, що розпочалась з 1 червня поточного року. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А наші кореспонденти слідкують за цими подіями, тож ввечері ви дізнаєтесь трохи більше інформації.
Миколаїв долучився до одноденної всеукраїнської акції «День дій». Містяни взяли участь в екологічному пікніку. Як це відбувалось – дивіться далі. В акції беруть участь 11 міст України. Не залишився осторонь і Миколаїв. Головна мета заходу – привернути увагу суспільства до екологічного стану. Організатори наголошують, що змінювати треба не навколишнє середовище, а своє ставлення до нього. Ми підготовили багато різних конкурсів, вікторин, квестів для дітей, іменно з екологічним підтекстом, для того, щоб всі задумалися о том, яке місце ми займаємо в цьому світі і як впливає на окружаючу середу. Сама ж громадська організація є відносно молодою, існує трохи більше 2 років. Втім, успішно реалізувала вже кілька екологічних проєктів та має ще багато ідей. Висадка роз в розарію нашому, і показ екологічних фільмів в нашій екологічній бібліотеці, і екологічний тренінг на тему цілі сталого розвитку. Якщо чесно, можна говорити довго про наші ідеї, і наші проєкти, і взагалі наші плани. Запрошували на екологічний пікнік всіх охочих. Розваги знайшлися як для наймолодших відвідувачів, так і для дорослих. Мені дуже подобається, що тут проводять цікаві заходи для дітей. Ми зараз вже робимо з моєю дочкою орігамі. От це дуже досить пізнавально, і мені дуже приємно, що такі свята об'єднують нас. Громадська організація має ще чимало ідей, як прищепити людям любов до природи. Наразі активісти працюють над створенням екологічної розмальовки для дітей. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А далі спеціально для поціновувачів мистецтва. Вперше Миколаївський академічний художньо-російський драматичний театр закрив театральний сезон відкриттям нового. Про несподіванки та інновації – докладніше далі у відеоматеріалі. 83-й сезон для російського драматичного видався нелегким, але продуктивним. Зміна керівництва, розбіжності в колективі не вплинули на творчий процес. На основній нашій сцені закривається. Ми його закриваємо великим спектаклем, самим масштабним спектаклем нашого театру – це спектакль «Дракон». Чому пав вибір іменно на цей спектакль? Тому що, во-первых, вся трупа знаходиться на сцені. Вся трупа може показати своє мастерство, вся трупа може представити перед нашим зрителем. Тепер навіть влітку, коли, так би мовити, не сезон, на театральному подвір'ї буде на кого і на що подивитись. Ми вчора відкрили перший літній театральний сезон, який будемо радувати наших зрителей, жителів міста Миколаєва, гостей не тільки театральним мистецтвом, це будуть творчі зустрічі, це будуть філармонії, це буде спільний проєкт з джаз-клубом. Аншлаг в залі для театру не новина, але саме в день закриття сезону спектакль «Дракон» відвідали, так би мовити, постійні клієнти. Нам дуже подобається посещати цей театр. Ми, в принципі, дивилися всі спектаклі і в черговий раз йдемо дивитися «Дракона», який бачили, але з великим удовольствием дивимося ще раз. Замечательна гра актерів, замечательний театр. Тож небайдужим до мистецтва миколаївцям буде чим зайняти себе влітку. Співробітники театру обіцяють насичену культурну програму. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.